Розкажи, як все почалось. Як все почалося? Ми зупинилися до цього під'їзду. Там було 46 чоловік. Це тут люди потрохи якось стримували, двері вирвали. От із під'їзду закинули сюди святошумову гранату. Як наслідок зірвали почтовий ящик. Гранатою почали сюди заходити. Так. Да. Ще одну гранату газову закинули, пішов газ. Газ, як звісно, піднімається до гори. Всі тікали до гори, тобто це сльози, це все. А там на горі було відкрите щось там, там під'їзд там верхній? На четвертому поверсі було відкрите вікно. Ага. Добре. Це перші сліди вже зараз вже так. Так, кров залишилась. Це та квартира, там, де вас бабуля впустила. А скільки людей вона пустила до вас? До себе? 6 чоловік знаходилися в квартирі. 20 чоловік знаходилися, вже це не там було. Запукали двері. Закрили двері, забухали. І скільки часу вони знаходили? Ви скільки часу ви знаходились у цієї бабусі? Сутки, добу. Сутки. І потім. Потім ця бабуся, це просто герой. Ангел-хранитель, можна сказати. Да, по два чоловіка вивела всіх за периметр оточення. О, через сутки. Через сутки. В день це вже було. 19 числа в день. То ви переночували з горем пополам. А решта. Решта, ну сюди я тебе розказував, забігло 46 чоловік. От, 46 взагалі хлопців? 46 людей забігло. І наверх побігла? Чи, може, знаєте, може хтось там ще двері відкривав? Ні. 20 вивели і кажуть, що їх дуже били. Дуже сильно вивели. Замкнули, як можете бачити, сьогодні ходить. Ой, це дуже. Видно, що мили сліди, змивали все, але дуже залишилось. Ой-ой-ой. Ось так. Тут взагалі була велика пляма. На стінці. Тобто вони тут і взяли, били волоцюги, звірини. Тут, виходить, на цьому пролеті лісочні клітини. Ой, тут теж кров. Лежав мотоциклетний шолом, розтрощений напополам. Йошка. Йо, тут кров, бачиш? Так. Туда хтось бігав? Змивали. А де ж сховалися ці інші? Вас не зайшло туди, 26, а так. Дуже крові змито. Шолом напополам був розтрощений. Просто так ніхто по шолому бити не буде. Значить, били по голові волоцюги. Видно, що з голови там маса крові повитикала. Тут у мене був хвост, який сидів на чоловіку, а подалі забили. Вони поставили тут бочку бік. Під цим лісиком під кришою. У Беркутні тут був пост був? Так, да, ну тут іменно був наш пост. Ми за ними сиділи, спостерігали, коли вони сніли. Ага. А на вулиці вони постійно чергували. Вони постійно чергували на вулиці, от там біля. Угу. Ну, на лісіком цим. Так, так. Цей кришу. Там у них якийсь такий пост був. Да, там тварини виглядали, хто ще да. Де залишився, щоб когось полупцювати, вбити, познущатися. Угу. І ці тварини зараз всі повтікали зі зброєю, щоб відповідальність не нести. Ось, я прошу, дуже. Прийшли тут. Хоч хтось досюди. Добрався? Так, да, сюди добралися. Але відкрити змогли чи ні? Тут було відчинено. Ага. Тут було відчинено, це вже закрили самі. Відкрито було так, і ви на кришу? Так, да, ми на кришу. Добралися. Там були залишені у нас щити, каски, які ми залишили тут на місці вже, коли виходили. То ви ще на кришу були? Да, да. Вони на криші, і з самої криші вже знімали людей. Там в другому під'їзді, от коли піднявся на дах, там лежала, по крайній мірі, каска, от армійська металева, яка була повністю в крові, там на дні було стільки крові в каскі. От, такі от люди.
Животне паскуда. Нібито народжувалося від нормальних матерів, а може вже і не від нормальних. Хто і знає, що вони такі паскуди стали. Я журналіст з Національної телевізії Польська. ТВН. А ми взяли адресу, взяли координати. Жінка пізнала нас і, ну, таке, реально врятувала життя. Так. 26 людей, я хочу сказати, що 18 людей. Ну, там 16. Ми в двері квіти поставили, і може завтра підете. У нас є номер телефону. Історія, то заслухається історія. 26 людей вона. Так. Це в польській пресі. То в польській пращі, то пишемо польське джині, каже о українцях, власне. Ну і що, партія «Свобода», жуючи полякам, поводзення. То повідчав Юрек Михальчишин. Український патріота з партії «Свобода». Звідки я, він ну, не бенджемо ще клучить в тим, якби так, гроні своєм. Ну, це єст, то єст. Сам тут Верховна Рада, бива зрада. Зараз ніби то рада. А ти нагріваєш? Ну, так, власне. Але чи? Вітаємо. Ідемо здоровий, дякую Богу тему.